На кожну породу существує стандарт, де розписано. Для кожної породи є певні стандарти: скільки зубів, яка шерсть, яка анатомія, вираз, який має бути в собаки. У відповідності до цих критеріїв ми собак і оцінюємо. Особисто для мене важливо здоров'я собаки. Це найголовніше. Сюди входить і поняття психіки. Собака повинна мати психіку, яка зазначена у стандарті. У цьому ринці – монопородне шоу. Собаки тут змагаються за кращого представника породи. Ньюфаундленд Амір – переможець першого етапу змагань та єдиний песик, який розуміє команди українською мовою. Амірчка, сидіти. Отак. Виступили, як на мій погляд, не зовсім вдало. А чому? От якраз тому, що вперше, і спека, напевно, впливає, знаєте. От. Але, незважаючи на те, нам поставили відмінну оцінку, то ми задоволені. Окрім службових та сторожових собак, змагалися і собаки-компаньйони та декоративні. Ця порода називається бівер-йорка ля помпон, що перекладається кольоровий шматок пряжі. Його особливість – шовкове волосся. Вдома ці собаки ходять у бігуді. Тобто після миття собаку мастять спеціальною олійкою, на бігуді намотується кожне пасмо окремо, а зверху одягається халат. Це американський акіта, йому трохи більше півтора року, він ще молодий, він росте і формується, він зараз як підліток. Це собака-компаньйон, він любить все, що роблять в його сім'ї, головне, щоб їх любили. Все, що люблять хазяїви. Виставка собак у Хмельницькому тривала 2 дні. За цей період відвідувачі могли побачити 6 сотень чотирилапих. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.